Так, попереджаю. За нецензурну лексику бан без попередження. Вам пощастило, що зараз я знаходжуся в мобільній версії трансляції. Дивимося, як тут охорона працює. Добрий день, хлопці. Спільно ТВ, у нас іде онлайн-трансляція. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Чому ви тут? Так, як що робимо? Приїхали мітингувати. А звідки ви? Наша Україна, з Львова. Львову привіт. А чому ви в шоломах? Так треба. Так треба, я зрозумів. Хлопці справжні неговірки, справжні козаки. Після того, що Барко наробив, ми носимо шоломи, ні? Ви теж зі Львова, так? Можете привіт передати? Можемо передати привіт львовичанам. Львову ми будемо стояти, ми відстоїмо, ми переможемо. І думаю, що вони там не сиділи вдома, приїжджали всі і підтримували нас. Дякую, Барко, все буде добре. Слово завдання Дрогобичу. Борислав, всім привіт, приїжджайте до нас. Слава Україні! Героям слава! Так. Ми зайшли в сусідній квартал наметового містечка. Ось тут у нас знаходиться місто, славне місто Дрогобич. Так, зайвий раз вас закликаю, я постійно це роблю. Не звертайте уваги на тролів, ботів та провокаторів. Їх тупо в ігнор. Я знімаю це все для нормальних людей. Я впевнений, що яники вже це все побачили і саме це їх стримує. Івано-Франківська, Івано-Франківську, привіт! Ось ви бачите, хлопці сидять і принесли харчі намет. Зараз, мабуть, будуть обідати, снідати чи вечеряти. Тут вже все переплуталось. Ось так розносять їжу. Львів, винники. Тут знаходиться координаційний центр Стрийщини та Жидачівщини. Стрию та Жидачеву привіт! Добрий день! Спільне бачення, скажіть, будь ласка, звідки ви? Ми зі Стрия Львівської області. А чому ви тут? Чому підтримати Україну як революція? Перше життя не влаштовує зараз нас. Ми вирішили поміняти її на краще. Я зрозумів. А координаційний центр – це центр для прийняття рішень, наскільки я розумію? Так, звичайно. Ясно. О, вам привіт зі Стрия передають. Так, аж дуже дякую. Приємно дуже. Передайте привіт своєму рідному місту. Привіт своєму рідному місту. Приїжджайте побільше в Київ, підтримайте. Як-не-як, революція. Ну і там побільше заворуш мітингів. Стрию, наскільки знаю, підтримують кожного вечора. Окей, не Стрия. Все, дякую вам. Дякую вам. О. А що вам тут дають, скажіть, будь ласка? Це звичайний чай. А звідки ви? З Києва? Да. Ви могли б звернутися до глядачів? Ні. Добре, дякую. Дівчинка засоромилась. Ось тут роздають теж гарячі напої та їжу всім майданівцям.
Кіровоград, Кіровоград по-любому є, тільки я не можу його знайти, тому що були в мене дописувачі з Кіровограду, які казали, що вони на Майдані. Тим паче, що дуже невелика кількість наметів тільки підписана. Ось тут знаходиться у нас Острозька академія. Острог, привіт. Справа в тому, що наметове містечко досить велике, і мене займе багато часу для того, щоб його детально просканувати. Тут відбувається збір коштів для потреб Майдану. Ці небайдужі закликаю поділитися з майданцями. Якщо не можете бути присутні, допоможіть хоча б фінансово, чи речами, чи їжею. Я точно знаю, що тут є всі регіони України. Неправда, що тут немає Донецька. Сьогодні до мене підійшов хлопчина. Сказав, що він з Донецька приїхав спеціально сам, теж своїм власним коштом. Як ви бачите, наметове містечко з тильної сторони теж побудували хлопці імпровізовані барикади. І весь Майдан гріється. Добрий вечір, хлопці. А ви звідки? Львівська область, Амерський район, село Гдація. Я зрозумів. Тут хлопці знаходяться з Львівської області. Рівне? Ні, не знаєте, де Рівне? Рівне? Десь Рівно? Так. Ні, я розумію, тут, де Рівне знаходиться. Ви могли б показати? Люди просять показати Рівне. Якраз зараз дивляться пряму трансляцію. Затримка хвилина, вони десь через хвилину вас побачать. Нехай заходять на сайт «Спільне бачення». Зараз я буду. Я чи-то пішов ближче до перегляду. Хлопці, я вас прошу. Зараз мене побачить. Ось, передайте привіт, помахайте рукою. Міша, тобі привіт. Бачиш? Все, бачить від вас. Так що, бачиш, Україна тут. Давай, збирай і їдь сюди. Так що, давай. Чекаємо. А ви звідки? Верховина, Івано-Франківщина. Зрозумів. Покажіть мені, де Рівне знаходиться, будь ласка. Дуже хочуть Рівне побачити люди. Ви не маєте на увазі, де воно базується? Так, де базується Рівне? Ну там базується місто. Куди вам треба? Точно не знаєте, тут, так? Тут ні. Не на цій площі, там далі. А, я зрозумів. Кажуть мені, не на цій площі, там далі. Ось, де їх шукати, я не знаю, чесно кажучи. Хто хоче передати привіт, або щоб їм передали, телефонуйте своїм родичам, знайомим, друзям, коханим. Нехай шукають камери Суспільного бачення, вона знаходиться 24 години на Майдані. Підходять, і ви зможете в прямому ефірі передати привіт своїм людям, яким ви вважаєте за потрібне це зробити. Так, Толік, відповідь, Оксана 24.11. Що саме? Я не можу постійно чат читати, тому що я на ходу. Тут у нас знаходиться Закарпаття. Добрий вечір, хлопці. Ви звідки? Я зрозумів. Передайте, будь ласка, привіт своїм друзям та знайомим. Вас зараз бачать. Передаю привіт всім знайомим. Кременчук, запрошую. А я мамі і татові. Мамочку, татку, все у нас добре. А це по свободі, по українській правді? Спільна справа. Ой, спільне бачення, перепрошую. Щоб не тільки Закарпаття тут сиділо, йо-моє, ну тут та країна. Хто ще хоче сказати? Так. Приїжджайте всі сюди, тут вирішується доля країни. Я ближче підійду. Якщо навіть ви за кордоном, от я живу в Австрії, в Лінці. Але я приїхав, взяв і приїхав.
написав, домовився і приїхав, а ви сидите там і нічого не робите. Приїжджайте сюди, те, що ви там стоїте, то нікому нічого не докаже, приїжджайте сюди. Тут вирішується. А я перепрошую, а ви в Австрії постійно живете? Так. Тобто? Ви громадянин України? України. Я зрозумів. І не збираюся змінювати. А чим ви в Австрії займаєтесь? Вчусь. Ви на навчанні в Австрії, але покинули на навчання і приїхали на Майдан, я правильно зрозумів? Так. Добре, дякую вам. Будь ласка. Так, куди ми далі підемо? Я блудю. Передаю привіт Вінниці. Вінниця, приїжджайте на Майдан. О, а ось і Вінниця. Тільки що я з тильної сторони зайшов. Інна Астахова, я вас бачу. Миколаїв є, я розмовляв з людьми з Миколаєва, тільки я не знаю, де вони базуються. Так, так, куди ж далі? Хлопці, а де тут Рівне? Ви не знаєте? Запитували, де Рівне. Рівне? Не в курсі. А як тут взагалі розподілено? По наметове містечко не в курсі ви? А там ходили? Та був я вже, мабуть, і там також. Так, зараз спробуємо вибратися, видертися на цей парапет. О, тут ми ще не були. Так, старий самбір. Люди сплять у наметах. Привіт, Болгарії. Ага, ми вже вийшли назад на Майдан. Пішли йолку подивимось. Дивіться, яка гарна йолка стала. Абсолютно вся вже майже у ялкових прикрасах, чи як це правильно? Та ялинкових, ялкових, мабуть, так. З автопробігом поки що немає ніякої інформації, якщо з'явиться щось цікаве, ми перемкнемося обов'язково. Я хочу вам сказати, Джон... що Іоанн один, привіт. Ми йдемо до йолки. Настоящий патріот України. Ви барикади бачили, до речі? Юрій, мене Анатолій звуть. Вже потрібно запам'ятати було. Так, чим же ж тут у нас прикрашають йолку? Зараз глянемо. Я маю на увазі президент. Так. Ну, прикрас дуже багато. Прем'єр-міністр Росії, президент Росії, Путін. Всі признали, що вона невинна. І тільки декілька. О, ось тут валізу навіть причепили. Декілька суддів. Прокурорів. Ой, який Путін прикольний. Які бачите? Це кошти. Вони кажуть, що вона винна. А ви вірите, зборів, ви вірите в це? Суховолля. Ні. Я теж це не вірю. І в це не вірить ні одна нормальна, порядна людина. Вона могла, мала можливість 2,5
це зараз підходжу, мене викликають до камери, зараз за швиденько вам покажу йолку. Але вона нікуди не бігла, тому що вона захищала кожного з нас. Все, я йду, ясно. Просту людину. Вона ось, гляньте, яке полотнище намалювали, прямо тут на Майдані. Вона захищала великий бізнес, вона захищала кожного з нас, наших дітей. Людей з Канади, я їх буду намагатися знайти і вам покажу. Доброго дня. Доброго. А ти мене не бачиш? Хвилина затримки, через хвилину побачу. Я перепрошую. Вас зараз побачать. Кажіть. Привіт, Анатолій. А, він мене вже буде знімати на мобілку. Да, говоріть. Привіт, який голосніше? Привіт, Анатолій. Говорить Біла Церква, місто. Тут наших дуже багато з Білої Церкви. Всі небайдужі до цього і всього, що тут відбувається. Ну, я по-русски почну говорити. Да-да, говоріть, як вам удобно. Да? Да. Значить, народу тьма тьмущая. Просто у всіх дух дуже бойовий на сьогоднішній день. І я уверен, що всі тут будуть стояти до кінця. До конца, сейчас на ночь еще люди подтягиваются, со Львова, везде, хотя трассы перекрывают и тому подобное. Ну, мне нравится, что народ настроенный положительно. Положительно. Я думаю, победа будет за народом на сегодняшний день. Все, дякую вам. Спасибо. Зараз я швиденько вам показываю елку. Вона така креативна, що від неї відходити не хочеться, не дивлячись на те, що мене викликають. І тому ми будемо боротися за наших дітей, за наших Зіповськ, Вишків, Київ, далі Верховина, Зборів, Вербовець, Коломия. Дякую вам всім. На ній постійно кожен день з'являються нові прикраси, ми будемо періодично вам неї показувати. Зараз у нас знову світло вимкнуло. Що почався великий, не те, що цікавість, але без серйозного впливу і втручання європейської спільноти нічого не вийде, тому у нас сьогодні багато гостей. Зараз у нас ще декілька гостей з Польщі. Зараз вони представлять себе і скажуть вам невеличку, декілька слів і підтримку свою. Просимо. Зараз виступають представники Польщі на сцені, тому я буду мовчати для того, щоб ви чули, що вони кажуть. Добрий вечір. Здравствуй, Україна. Здравствуй. Я буду сказати по-русски, це я говорю по-польськи, So this means that you are a real part of the European Union. Not so yet, yes, I'm a pro-rector at the University of Poland. I am pro-rector at the University of Poland. Również director of the University of Poland. I'm chairman of the University of Poland. Każdego dnia w polskich mediach mówi się o Ukrainie. Bardzo wiele czasu poświęcamy waszym sprawom. Every day in Poland we are talking about Ukraine, about your problem. Tak naprawdę myślę, że nie ma w Unii Europejskiej bez Ukrainy. Nie ma Ukrainy bez Unii Europejskiej. Thank you.